Вітаю в ефірі «Зона ризику». Зима, снігопади змінюють відлиги, а потім бере реванш мороз і ожеледиться. Усе це задає нам чимало клопотів. А комунальникам та іншим службам і організаціям доводиться робити усе можливе, щоб природні негаразди не паралізували життя міста і області. Про ризики на дорогах області і міста у нашій передачі. Панове, ми, напевно, почнемо з того, що зараз переглянемо сюжет, що все почалося. Почалося все з того, що на Тернопіль випала рекордна кількість снігу – 175% від місячної норми. Це дані наших синоптиків. Замети розгрібали протягом ночі з неділі на понеділок. Як все це було в сюжеті? Їздить транспорт розчищення, маршрутки рухаються за звичним графіком. Прибирання снігу – справа кожного тернополянина. Працівники підприємств і приватні підприємці взялися за лопати, як тільки дісталися робочих місць. Хто має власну техніку, використовує її. Підприємства «Тернопількомуненерго» та «Тернопільводоканал» працюють у звичному режимі. За словами комунальників, під'їзди до Малашівського сміттєзвалища розчищені. Уся задіяна техніка працює, необхідні сили задіяні, навіть військові працюють, практично вся військова частина. На даний час основні магістралі вичищені і, на нашу думку, процентів 80 виконано. Наступні кроки – це тротуари, наступні кроки – це заїзні кишені, де-на-де приватний сектор, хоча приватний сектор повинен сам прибирати, але ми розуміємо, що кількість снігу випала дуже багато критична, десь не може, ми допоможемо. Роботи з прибирання снігу у дворах міста тривають, працює техніка. Тому комунальники не радять залишати легкові машини в дворах та заїздах. У нас є перелік, скажімо, дворів, які є вузькі і де немає зеленої смуги, де неможливо скинути сніг десь в інше місце, вони зараз просто складуються в дворі. То там ми будемо просити, щоб допомогли техніку і зібрали цей сніг, тому що іншого виходу в нього немає. Комунальники допомагають розчистити сніг у дитячих садочках. Можливо, тому найзасніженішими залишаються двори обабіч вулиці Островського. Щоб розчистити територію навколо будинків, що примикають до об'їзної, потрібна допомога важкої техніки, адже сніг намітає з полів. Кучугури обабіч доріг лежатимуть до кращих часів. Найгірше, на думку спеціалістів, минулося. Вчора був обмежений рух, закритий на дорозі Тернопіль-Кременець, Тернопіль-Ланівці, Біла Церква-Кременець зі сторони Кременця, також на Тернопіль-Підволочиськ, також був ускладнений дорожній проїзд. Ну, на даний час за ніч у нас прочистили ці дороги. Ми вантажний транспортний засіб пропускаємо той, який має цепи на колесах. Якщо немає, то ми практично обмежуємо рух і тільки коли вже є безпечний проїзд, тоді їх відпускаємо. Зараз перекрити рух від Кременецької траси до дороги Львів-Тернопіль. Неможливо проїхати на Івано-Франківськ і Броди. До кінця дня рух сподіваються відновити. Зараз найбільше навантаження припадає на вулиці 15 квітня, Будного, Миколинецьку і Об'їзного. За метеопрогнозами вже не чекають сильних опадів. Їх змінять морози. Отже, як прозвучало в сюжеті, головним це було розчистити дороги. І, як ми там помітили в сюжеті, там стомлені пані Світлана і пан Олег, вони 3 доби, можна сказати, боролися з стихійним лихом, так? Практично люди були задіяні круглодобово, працювали на дорогах, тому що організовувалися об'їзди для того, щоб витягнути техніку і не дозволити їм також в ті замети потрапити. Так, найбільше в нас було тоді ускладнення на Івано-Франківськ і робили об'їзд уже з Бучача на Чортків і з Чорткова на Тернопіль. Про траси ми ще поговоримо, але головне тоді було це розчистити дороги міста. Розчистити, для того, щоб розчистити. І досить часто заважали авто. Автолюбителі, вони паркували машини, хоча ми там в сюжеті попереджали, вони паркували машини деінде. Хтось обабіч дороги, хтось при в'їзді в двір. От, власне, яка відповідальність за те, що паркують машину де хочеться, а не там, де треба було би? Відповідальність настає тільки в тому випадку, коли він порушив вимоги дорожнього знаку. Якщо є дорожній знак, зупинка, стоянка заборонена, звісно, що тоді працівники Державтоінспекції можуть притягнути. Якщо немає, то зрозуміло, що не можемо. Ви знаєте, я спілкувалася із автолюбителями, вони казали таке, як же ж я можу заїхати в двір, якщо замети, якщо там повно снігу, і це фактично неможливо. От є ще інша сторона.
Ну, на той період так. Три дні було дуже важких, місто очищалося, багато чого вже просто не було, куди сніг згортати, згорталися зелені зони, вже були такі переповнені, що і проїзди в двори були, не так просто було заїхати, це прекрасно все зрозуміло. Але ми зверталися до водіїв, що все-таки забрали транспорт, дали можливість розчистити дороги, і треба сказати, що по центральних трасах переважно люди послухали і машини все-таки забрали. І знаєте, Олеже Івановичу, люди були роздратовані. Вони казали, це почалося ще, можна сказати, в п'ятницю з вечора. Чому ж розчищають сніг проти ночі з неділі на понеділок? От, власне, чому так? Справа в тому, що робота днем є неефективною. Тому що багато транспорту, ми, якщо починаємо працювати, ми зупиняємо рух транспорту взагалі і створюємо штучні корки, тому практично техніка виїжджає тільки вночі. А днем тільки дочищаються окремі ділянки, як правило, це підйоми і спуски. І, Олеже Івановичу, ми помітили, що сніг вивозили лише з площі. Решта, як ви кажете, згортали сніг. А куди вивезли оцей сніг з площі? Вивозили не тільки з площі, також вивозили ще і з транспортних розв'язок. Справа в тому, що сніг ми вивозимо пісочний кар'єр, це за вулицею Миколинецькою. Вивіз сніга – це дорога справа, тому вивозили тільки в крайніх випадках, коли це необхідно. Чому, наприклад, вивозили з площі? Тому що це лобне місто, збирається багато людей, якщо сніг не вивезти, може бути травматизм і так далі. Тому вивозиться сніг. Там, де його можна не вивезти і почекати, що він сам розтає, свідомо не вивозимо і чекаємо, що він сам розтане. Про те, як він там, сам ми ще поговоримо згодом. А тепер ще таке питання. От одне з першочергових завдань, про це було сказано і в сюжеті, було розчистити під'їзди до Малашівського сміттєзвалища, щоб не було паралізовано життя міста, щоб мало куди вивозити тверді побутові відходи. Але щодо Малашівського сміттєзвалища, чи можна туди вивозити зараз відходи? Бо ми стільки говорили про те, що воно вже закрите. Справа в тому, що так, дана криза, яка не криза, а сніг випав, і якщо взяти Малашці, то 2 кілометри було засипано повністю, 2-метровий шар був снігу. Ми пробували 2 дні, щоб добратися до сміттєзвалища. Чому? Тому що якби цього не було зроблено, нас би чекала вже сміттєва криза. Тому що сміття, якщо не вивезти хоча б 4 дні, починається нова проблема. Тому люди практично працювали цілодобово. Вивозимо далі в Малашівці. Чому? Тому що на даний час нове місце, вишукано декілька місць, але воно ще не виготовлені документи, а чинне законодавство колишнє каже наступне. Якщо зупинити вивіз в існуючу місце виділені, що за собою тягне екологічну проблему вищого гатунку, то дозволяється вивозити на дане місце. Тому ми офіційно возимо в Малашівці, оскільки іншого місця зараз немає. І той сніг, який позгортали, він так і лежить у бабіч доріг. Ширина полоси тоді, от як коли були снігопади, вона суттєво зменшилася і були затори. Пані Світлана, на вашу думку, от те, що ширина полоси зменшилася, це заважало руху транспорту? Заважало руху, тому що, по-перше, був проблемний роз'їзд транспортних засобів. Ну, тому ми звернулися тоді і на радіо, і на телебачення, щоб також допомагали нам в тій, щоб тільки при необхідності транспорт виїжджав на вулиці, а так якомога менше користувалися ним. От, хто прислухався, а були такі, що потрібно, не потрібно, але рух здійснювали, і потім, коли ще, крім того, що загужена проїжджа частина, і ще коли стоїть транспорт, це дуже великі були проблеми. Ми мали по місту Тернополю, то транспортна розв'язка на Миколинецькій об'їзній, де нам показало, що робилося, коли і загужена дорога, і крім того, не готовий транспорт був до експлуатації в зимовий період, особливо ці важка техніка, яка не могла навіть впоратися, вроді би, і оброблено вже протибуксуючими матеріалами, і інші легкові транспорті, не важкі. Всі проїжджають, але ці важкі, вони не могли виїхати. І зразу ж вони робили нам проблему. Їх об'їхати неможливо було, тому що не встигали. А чому не можна було розчистити полосу ширше? Недостатньо техніки. Якщо було б достатньо техніки очисної, то, напевно, щоб могли, тому що сильний снігопад. І практично, коли проходить очисна техніка, за нею треба, щоб вже зразу слідом інша йшла. Це, як мінімум, повинно працювати одночасно не менше 2 механізмів. При такому браку, який в нас є,
вже потім пізніше взяли додатково. Мені здається, що про це мав говорити облавтодор, але вони, на жаль, сьогодні... Ну, якщо по місту Тернополя, то це не облавтодор, а по області, так, служба автомобільних доріг, вони заключають договір з облавтодором. В них також техніки не є достатньо наявної, тому вона дала і збої в перші же ж дні такого снігопаду. А щодо Тернополя, я спостерігала, як підприємці... От біля своїх крамничок вони розчищали сніг власноруч. І кидали сніг куди? На проїжджу частину. І спостерігала я також за тим, що в одній з кучугур був якийсь твердий предмет. Мені здалося, що це будильник. Тому що ми якраз їхали на авто, і просто під колеса летить оцей будильник. Взагалі, чи мають вони право кидати предмети на проїжджу частину, і чи мають право кидати сніг? Але ж ніколи не знаєш, що може бути в цій кучугурі. Не мають вони такого права, і це є адміністративно наказуємо, тому що це є забруднення проїзної частини, і якщо викидають чи сніг, чи будь-які, чи це будуть якісь глиби, чи це будуть якісь предмети, ми складаємо протоколи, притягуємо до відповідальності по 139 статті, штраф там також немаленький. А не маленький це який? Це є десь до 600 гривень. Суттєвий штраф. Тетяна, якщо так сталося, що щось кинули на проїжджу частину, і через це, наприклад, сталося ДТП, або пошкодили машину в такий спосіб, подряпали, куди можна звернутися за відшкодування? Я хочу почати відповідь на це питання з того, що... Ситуація з таким, от, скажімо, снігом, таким, який ми спостерігали, такими великими опадами, в принципі, є форс-мажорною. І законодавством якісь конкретні шляхи виходу з цієї ситуації законним чином, зокрема, і відшкодування, порядку відшкодування, вони не продумані. Тобто, якщо от ми чули тільки що варіант щодо можливості застосування адміністративних штрафів, ну, скажімо, я як правозахисник вважаю, що цей штраф, в принципі, є можливість принаймні переглянути і обдумати, чи були інші варіанти. Чи були інші варіанти в підприємця, куди подіти цей сніг. Ну, однозначно, що викидання снігу на дорогу – це не варіант. А стосовно пошкодження автомобіля, скажімо, за рахунок того, що внаслідок цих стихійних якихось лих, цих якихось форс-мажорних обставин, завужена смуга, не повністю підсипано чи тому подібне. Ну, в кожному випадку, напевно, треба досліджувати окремо. Грубо говоря, можна перевести стрілки на комунальні служби, так? Чесно кажучи, вважаю, що це буде складно, оскільки будь-яке доведення причинно-наслідкового зв'язку між неналежним станом дороги і діями водія, і нанесеною шкодою, скажімо, треба підтверджувати якимись певними експертними висновками. Оскільки ситуація, коли падає сніг, вона змінюється буквально за 15-20 хвилин, фактично... А, власне, хто може бути експертом? Синоптики? Ну, в даному випадку так. В першу чергу, як доказ, береться довідка з гідрометцентру стосовно того, стосовно обставин, скажімо, погодних, які там випадали опади, яка висота снігу і тому подібне. Ну, в будь-якому випадку скажу, що теоретично добуватися правди можна. Скільки на це буде потрачено сил, емоцій і наскільки це буде результативно, на жаль, скажімо, якихось прогнозів давати важко. Тому, знову ж таки, будучи так само водієм, в таких обставинах я особисто приймала рішення не виїжджати. Для того, щоб перестрахуватися самі, дійсно не створювати зайвих, скажімо, зайвих перешкод для руху, в першу чергу тих автомобілів, які мусять курсувати. Це швидкі, це дійсно техніка, яка очищувала ці дороги. Тобто, дійсно, якщо техніка, яка очищувала дороги, подряпала авто? Тут питання, знову ж таки, можна зразу ставити питання про те, чи дійсно автомобіль був припаркований в належному місці, тому що якщо би снігу не було, скоріше всього виявляється, що автомобіль стоїть посередині дороги. Але знову ж таки, виходячи з того, що автомобіль не мав можливості припаркуватися десь інакше, а тобто вести мову тут треба кожен раз, виходячи з ситуації і розуміючи, що ти виїжджаєш в таку погоду, ти ризикуєш. Ти ризикуєш в першу чергу тим, що не завжди ти можеш скерувати свій автомобіль, не завжди хтось може, скажімо, зважити всі за і проти і своїм автомобілем спричинити
там, хоча б навіть в результаті заносу або якогось екстреного гальмування, скажімо, шкоди транспорту чи, боронь Боже, навіть людському здоров'ю? Як на мене, то найбільше ризикували все ж таки ті, хто опинився на трасах. І давайте зараз подивимося, як це було. Замети на Івано-Франківській трасі. І коли такий затор на трасах, це, звичайно, ситуація надзвичайна. І те, що це ситуація надзвичайна, говорить і те, що, Олеже Івановичу, що сталося з грейдером? Справа в тому, що техніка працювала в цілодобовому режимі. У нас взагалі стався унікальний випадок, коли в грейдері трісла рама, що було взагалі, говорить про дуже потужне перевантаження. Відповідно, вночі терміново зварювали, щоб через 2 години буквально машина знову виїхала. Ясно, що ситуація непроста була. Зрозуміло, що винних тут шукати не треба. Тут треба просто працювати і вирішувати проблеми. От я знаю, у вас цікава проблема, це була вирішена. Я хотіла розповісти приємний момент. Ми рідко в житті стикаємося з якоюсь чуйністю людською. Мої знайомі декількома екіпажами, власними автівками виїжджали на складні ділянки дороги з запасами палива, з тросами, з якимись теплими напоями, з теплими речами, з покривалами і витягували по можливості хоча б по декілька автомобілів з заторів, і щоб вони могли рухатись далі, там заливали їм якусь там невелику кількість палива. Тобто це абсолютно добровільні були речі. Це до сліз проймало. Я пишаюся, що в мене такі є друзі, і що вони абсолютно незнайомим людям добровільно поїхали, допомогли і
Хай не багато, але це дійсно це показник. І я думаю, що це дуже хороший приклад, коли люди можуть самоорганізуватися, бо якби там не було суспільство, в першу чергу це є можливість відкликнутись на чужу біду, а не сидіти вдома і тільки дивитися телевізор і там роптати на те, що погано працюють комунальні служби, а починати все-таки з себе. Це були добровільні дії, а є люди, які були змушені там працювати, тому що це їхня робота. І, пані Олено, скільки часу люди стояли в заторах і як їх рятували від переохолодження? Почнемо з того, що події першої хвилини останнього сюжету стосуються 15-17 грудня, коли дійсно випала понад місячна норма снігу, і це все вилилось у класифіковану надзвичайну ситуацію, яка склалася в першу чергу, що було дуже болісно і важко, на автошляхах державного значення. Найбільше постраждала траса в напрямку Івано-Франківськ, Бучач, Тернопіль, де 15 грудня станом на 23 годину доби в заторі опинилося близько 400 транспортних засобів. Туди було направлено всю можливу техніку, резерв особового складу для відбуксирування транспортних засобів, які опинилися в снігових заметах. Крім того, це була колона транспортних засобів, і не всіх можна було відбуксирувати в один і той самий час. Тому деякі люди чекали своєї черги на порятунок близько доби. Тому, крім виїздів на відбуксирування, рятування транспортних засобів і снігових заметів, було організовано два мобільні пересувні пункти обігріву на базі наших автомобілів «ЗІЛ» і «КамАЗ», які розвозили гарячий чай, їжу, хліб, медикаменти для людей, які потрапили на своїх автомобілях у такі пастки. А це були різні категорії, серед них були і неповнолітні, і вагітні жінки, люди похилого віку, хворі, туристи, які поверталися із гірськолижного відпочинку. І хворі діти? Хворі діти. Це була особлива категорія, ще була особлива категорія пасажирів, які були пасажирами карет швидких допомог, яких транспортували у лікувальні заклади, іноді і за життєвими показами. У нас були випадки при транспортуванні Проділі, яка була у другій фазі пологів, в неї почалися перейми, і автомобіль швидкої, який її транспортував, застряг у сніговому заметі. Нашими працівниками у ході бойового виїзду було здійснено відбуксирування цього автомобіля. Вагітну жінку закутану перенесли прямо на руках у наш бойовий автомобіль і доставлено в пологовий будинок, де вона щасливо народила. Звичайно, кожному з нас хочеться думати, що ми ніколи не опинимося в такій ситуації, коли треба буде приймати пологи. Але, як показує практика, в снігових заметах в Україні народилося чимало немовлят у грудні минулого року. Тому давайте подивимося майстер-клас, як діяти, якщо ви вже опинилися в такій ситуації. До Тернополя приїхали медичні працівники зі всіх куточків України. Навчають їх на базі кафедри екстремальної та військової медицини Тернопільського державного медичного університету імені Івана Горбачевського. Згодом вони вчитимуть співробітників внутрішніх справ, Беркуту, патрульно-постової служби, працівників державної автоінспекції та дільничих міліціонерів надавати домедичну допомогу, зокрема приймати пологи. Чому саме такі навчання? Чи були прецеденти, що доводилось дійсно приймати роди? Прецеденти були. Юрійка, аналізуючи ту інформацію, яка поступає і в наше управління медичного забезпечення, і ми знаємо, колеги мої, начальники відомчих секторів, медвідділів, обговорюючи між собою, що дуже часто бувають ті випадки, що міліціонер не знає, що робити. Він зупиняється і краще я туди не буду, моя хата з краю, я не піду і не буде ні криміналу, і нехай хтось інший. Хай той займається, кому це. Але час мигаємо і закінчуються найтрагічніші ті ситуації, коли не надаєш адекватно, як можна швидше допомогу. Зорганізувати, викликати на себе. І ті перші хвилини, перші секунди, вони найважливіші. Згідно закону України про екстрену медичну допомогу, в нашій країні впроваджують європейські стандарти її надання. Кандидат медичних наук Наталія Петренко допомогла з'явитися на світ багатьом немовлятам. Наша творча група також вирішила навчитися цій благородній справі. Пані Наталю, в яких випадках може скластись така ситуація, що допомогу доведеться надавати нам, а не медикам?
Це є така ситуація, коли жінка відчуває ознаки близьких пологів. Це може бути відчуття жінки того, що вона хоче потужитися. Це є, при огляді ми бачимо випинання промежини. І у жінок, які повторно народжують, вони вже чітко розуміють, що вони зараз народять. Вони про це інформують працівника міліції, і в цьому випадку ми приступаємо до надання невідкладної допомоги. Яким чином ми це робимо? Коли є випинання промежини, з статевої щілини показується чубчик дитини, показується маківка дитини, потім народжується вся голівка дитини, і після народження голівки голівка повертається до правого або лівого стегна матері. В цьому випадку необхідно розпочати надавати допомогу. Для цього ми беремо одну руку і просто підставляємо під голівку дитини. Після того, під дією родових сил, голівка, плід продовжує виштовхуватися з статевих шляхів. Ми трошки опускаємо руку, таким чином даємо можливість народитися передньому плечику. Після того, як народилось переднє плечико, голівку плоду ми піднімаємо догори, допомагаємо народитися задньому плечику. Після того, як народилися плечики, під дією родових сил плід спокійно народжується. Після народження дитини ми викладаємо дитину на живіт матері. Таким чином, це є профілактика втрати тепла між мамою і дитиною. Чого не можна робити в жодному разі? І що ми обов'язково маємо робити? В жодному випадку не можна тягнути дитину, і стараючись пришвидшити народження дитини. Ми тільки підтримуємо голівку. Тільки підтримуємо голівку, дещо приспускаємо донизу, потім догори, і все. Ні в якому випадку тягнути дитину вперед чи назад, чи допомагати повернутися не можна. В яких випадках ми допомогу надати не зможемо? Це є ті випадки, коли є положення плода є неправильне. Тобто фізіологічно дитинка займає вертикальне положення і лежить голівкою вниз. Вона має ось таку позу ембріона, ніжки зігнуті, ручки навколо ніжок, голівка зігнута. В такому випадку пологи можливі. Якщо дитина займає поперечне положення або косе положення, тобто немає прямого попадання передлеглої частини плода у таз матері, в таких випадках пологи є абсолютно неможливі. І тільки родорозрішення в лікувальній установі може зберегти життя мамі і дитині. Отже, що нам робити в такому випадку? Якомога швидше транспортувати маму в стаціонар. Чому важливо перетискати пуповину? Так, одразу після народження дитини ми маємо такий манекен з пуповиною, коли дитина лежить на мамі, ми перетискаємо пуповину. Ми перетискаємо її в двох місцях. Що ми можемо використати для цього? Це може бути звичайна нитка, це може бути кусок бинта, скручений джгутиком. Це можуть бути елементарно шнурки від взуття. Перший, ми перетискаємо пуповину в двох місцях. Перший перетиснення ми робимо на 8-10 см від пупка дитини. І чому саме така відстань? Для того, щоб не травмувати пупок. Для того, щоб не травмувати пуповину і пупок, щоб ми мали достатню кількість пуповини, ми могли оцінити і серцебиття плода, і не відірвали. І інший кінець пуповини ми перев'язуємо на рівні статевих органів, таким чином зав'язуючи вузол тою самою ниткою. Навіщо другий раз? Оскільки в складі пуповини є артерії і вени, є судини. Якщо ми не перетиснемо в двох місцях, буде кровотеча і жінка буде втрачати кров. Тобто ми пересікаємо пуповину між двома перетиснутими ділянками. Чим небезпечна кровотеча, як її уникнути і як її зупинити? Кровотеча є небезпечна тим, що може втратити життя і жінка, і новонароджена дитина. Тому ми перетискаємо пуповину в двох місцях. Після народження дитини, після народження посліду, ми можемо легкими рухами промасажувати матку, таким чином попередити надмірну крововтрату після пологів. Як зрозуміти, що із дитиною, із мамою все гаразд,
Або як зрозуміти, що пішло не так? Як зрозуміти, що з мамою все гаразд? Дитинка в нас є рожева, голосно кричить, возмущається на всі наші дотики і інші маніпуляції, займає таку специфічну позу жабки, коли вона лежить в мами на грудях, ручки трошки зігнуті, ніжки теж трошки зігнуті, така собі імпровізована маленька жабка. Мама задоволена. Дитинка так само може хотіти їсти, тому сама доповзе до грудей матері і візьме сосок і почне їсти. Мама задоволена, почуває себе добре, голова не крутиться і любить свою дитину. Чому важливо збирати все, що вийшло ще? Це дуже важливо, оскільки в деяких випадках можливе залишення частини оболонок всередині в матці, і це може бути стати причиною післяпологової кровотечі. Коли ви доставляєте жінку в стаціонар, лікар оцінює, чи є чи всі оболонки, чи частина там залишилась. Якщо всі оболонки, особливих маніпуляцій не треба. Якщо ж ми бачимо дефект якоїсь частини оболонок, це вимагає додаткових втручань для оцінки і, відповідно, профілактики кровотечі після пологів. Слід пам'ятати, що пологи – це є фізіологічний процес, природа все зробить сама, допомагати особливо в такій ситуації не треба, тільки дещо підтримувати, як жінку в пологах, і це дасть можливість завершити пологи самостійно, з найменшими втратами для матері і для тої людини, яка приймає ці пологи. І Арсене Арсеновичу, щойно ми побачили цей майстер-клас, і ми знаємо, що хтось приїде, хтось нам допоможе і хтось врятує, так? А що залежить від нас? Що ми самі маємо робити в снігових заметах, коли температура падає, коли ми вже починаємо замерзати? Ну, насамперед, коли ми виїжджаємо з вулиці на вулицю власним автомобілем, ми, як правило, дивимося про нас погоди. І хоча б це нас якось націлює, щоб спланувати нашу поїздку. Але якщо говорити відверто, незважаючи на те, що там прогнозує прогноз погоди, ніколи ми з собою не беремо додаткових теплих речей, не беремо запасу якоїсь теплої їжі в термосі, хоча б чаю чи кави, і запасу пального, щоб можна було в тій машині пересидіти з включеним двигуном. Оптимальний варіант в цій ситуації – сидіти, коли машина працює. І не заважає вихлопними газами сусіду, який стоїть ззаді за тобою, а сусід, який попереду тебе, не заважає. Пам'ятаєте, коли наші перші італійські туристи чи польські туристи на початку 90-х їздили, як стояли на кордоні в заторах по 4-5 днів, вони, власне кажучи, грілися тим, що автомобіль постійно працював, і вони водію платили за солярку. Далі грілися їжею, алкоголем, додатковими теплими речами. Вже коли наші ці мігранти їхали в черговий раз, вони ці всі речі брали з собою в надлишку, знаючи, що їх буде очікувати така ситуація. Більшість людей, яких ми бачили сьогодні на екрані, це все взагалі не стосувалося. Це люди, які поверталися з Буковеля, це є транспортні сполучення, які везуть далекобійні вантажі і так далі, тому подібне. То вибору вони не мали. Звичайно, в цій ситуації вони опинилися в колосальній небезпеці, особливо люди похилого віку, діти, вагітні жінки, які мають особливу чутливість до впливу холоду. Що можна порадити за цих обставин? Це більша кількість одягу і періодично виходити з машини, бо в машині нерідко буває холодніше, ніж на вулиці, і проводити звичайні гімнастичні рухи. І коли вже ця людина, яка знаходиться чи на вулиці, чи в машині, її приймає тремтіння, це означає, що в неї вже наступає перша стадія переохолодження, тоді, коли організм мимовільно включає м'язові рухи для того, щоб з шляхом тремтіння зберегти тепло. Це вже, і що тоді? З цього моменту це вже дуже небезпечно, тому що далі піде втрачання тепла, сіма витікаючим звідси наслідками. А що робити? Ну, насамперед, гуртуватися з іншими людьми. В когось щось є, хтось може щось допомогти, до когось звернутися за допомогою. Користуватися послугами місцевих мешканців, які живуть поруч, можна залишити машину, піти просто в теплу хату погрітися. І українці, слава Богу, і ці приклади, які ви називали сьогодні, вони досить толерантні люди, дозволять зайти і погрітися. Це другий момент. Третій момент – більше рухатися. Тільки рух ці ситуації може врятувати в плані підтримання, зберегти тепло. Але знову ж таки, коли ми інтенсивно порухалися, потім робимо паузу, ми спітніли, і знову ж таки холод виникає більше. Тому, очевидно, треба рухатися помірно, рухатися вздовж, взад, вперед, біля машини, просто бути постійно в русі, ніколи не зупинятися. І якщо автомобіль холодний, то в нього не сідати краще. Тепер питання до Олени. Спеціальної техніки, щоб розчищати замети, у вас немає. Чи доводилось переобладнувати те, що маєте?
У нас недостатньо техніки для розчищення доріг, тому залучалась і місцева сільськогосподарська техніка, в тому числі і приватна. Але найбільш ефективною виявилася важка військова інженерна техніка, яка залучалась для розчищення автомобільних доріг. Крім військових частин нашої області, допомога надійшла із Володимир-Волинська, Кам'янець-Подільська та Золочева. І хочу це сказати, якби не ця військова техніка, напевно, ми б не справилися з ситуацією, яка склалася. І ще однією категорією громадян були люди, які опинилися в своїх будинках під сніговими заметами, тому що за ніч випала така кількість снігу, що сніг, який оточував будинок, був на висоті 2-3 метрів. Тому люди опинилися відірвані від цивілізації. Через певний період часу в них закінчились запаси їжі, питва. Деяким необхідні були медикаменти, тому ще одною категорією бойових виїздів стало підвоз людям хліба, питної води, медикаментів. Тому хочеться дати пораду. Звичайно, ці люди, ми спілкувалися з ними, це були громадяни, які здатні були себе забезпечити і вберегти при вчасному відгрібанні снігу від своїх помешкань. Але це сталося вночі, тому, напевне, наступний раз потрібно пильнувати. Якщо ви бачите, що з вечора сильний снігопад, напевно, треба контролювати це і в нічні години, щоб убезпечити свій будинок від такої відірваності від зовнішнього світу і не потрапити в полон снігу у власному будинку, у власному помешканні. Ось скільки прикрощів через цей сніг, але насправді їх ще більше. Особливо дошкуляють наслідки вже потім. Коли тепліше, на дахах будинків, де сніг не поприбирали, утворюються бурульки. Олеже Івановичу, а взагалі хто мав би прибирати сніг, щоб потім ці бурульки не утворювалися? Справа в тому, що бурульки утворюються через те, що будинки не мають енергозбереження. І чим більше бурульки, тим будинок більше йдуть втрати тепла. Чому утворюються бурульки? Бурульки взагалі є двох видів. Є снігові і є водяні бурульки. Ми, як правило, боремося з водяними бурульками. Це ті самі сталактити, які утворюються через те, що тепло виходить з будинку. І покрівля, відповідно, йде підтанення снігу і утворюється бурулька. Тому ми завжди, оскільки зараз всі протизовні квартири, ми поясняємо мешканцям, закривайте горище. Має бути горище, мають бути технічні дахи повністю холодними. Якщо вони холодні, бурульки не утворюються. А вже коли утворилась бурулька, не змогли цього зробити. Для цього ЖЕК, відповідно, починає працювати і застосовує техніку. Для прикладу, одна година вишки коштує 200 гривень. Отже, будинок обходиться приблизно 500 гривень. Уже набагато легше прибрати все ж таки сніг. Безумовно. Але не завжди, бо є такі погрівлі, що сніг не завжди ви можете прибрати. І є проблема виходу, якщо це м'яка покрівля, якщо ви ходите по покрівлі, ви її знищуєте. По ній краще не ходити. Розумієте? Тому краще все-таки робити енергозбереження. Тому тоді сніг не створює тих проблем і бурульки не утворюються. Тому краще закривати горища. Всі продухи, які є, мають бути відкриті, має бути провітрювання. Люди спеціально там їх ставлять шкло, щоб голуби не проходили. Поставити просто решітку. Якщо буде холодний горище, холодний технічний дах, проблеми з бурульками не буде. І бурульки, вони небезпечні тим, що вони падають просто, коли їм заманеться. І наш оператор якраз зловив таку мить. Давайте подивимося. Отже, Олеже Івановичу, хто і що зробив не так? Ну, всі ми бачили, як глиба льоду впала на дитячий візочок, і це все могло дуже погано закінчитися. Що не зробили? Не збили бурульку, не поставили огорожу, не зробили енергозбереження, не прибрали сніг. На ваш погляд, хто винен? Справа в тому, що коли є бурульки,
щоб так спрацювати ефективно, щоб всі будинки знищити нараз, це неможливо. По-перше, не забувайте, що є будинки комунальні, є будинки, які не відносяться до житлової сфери. Наприклад, тут візьмемо такий будинок, як пошта. Там бурульки утворюються постійно, дуже великі. Енергозбереження немає чому, тому що будинок збудований ще давно за радянської влади, коли про це ніхто і не ставив питання. Але якщо вже є бурульки, гарантії, коли воно впаде, ніхто не знає. Тому є елементарні правила безпеки. Потрібно бути на певній відстані від будинку. Не впроти, як ми зараз бачили, йшли, а на певній відстані. Також треба... Яка це відстань? Ну, хоча б метр. Хоча б метр від будинку, тому що бурулька вона падає прямовисно і зрозуміло, що це крайне небезпечно. Зрозуміло, слово, а на якій відстані можна від будинку паркувати авто, от коли падають бурульки? Так само треба метр півтора, не менше. Все, зрозумієте, справа в тому, що є балкони. Зараз роблять на балконах штучні ці дашки. Вони вже метраж збільшують. Тому що дуже тяжко сказати, треба стати і подивитися. В кожному випадку буде окремо. Так. І Тетяна задала питання, а вітер? Як врахувати, що може ж бути вітер, і тобто прорахувати відстань цю, що ви кажете, називаєте метр чи півтора, нереально. Або якщо ця бурулька буде злітати внаслідок того, що відбувся сув з даху взагалі великого пласта снігу, тоді вона сунеться набагато далі. І не тільки на машину, може й людину накрити. Справа в тому, що такої кількості снігу, як правило, ми не допускаємо, стараємося не допускати. Якщо це наші будинки, то, як правило, цей сніг скидається. Якщо це не наші будинки, ми заносимо приписи, звертаємося в ОСББ, щоб вони цей сніг згортали. От в основному ОСББ економлять кошти, стараються, щоб якби воно само по собі зникло і виникають проблеми. На жаль, зараз всі кошти економлять. Так, тому десь треба розуміти, де економити, де не економити. Ми для цього робили ряд експериментів. От то, що я казав, що закривали повністю вхід на горище, відкривали продухи. І зразу проблема наполовину, її неможливо взагалі зняти, бо сніг падає, нікуди не дітися, але вона зменшується зразу дуже сильно. Якщо ми підемо за кордон, ми бурульки як такі, їх практично не видно. Чому? Тому що енергозбереження на дуже високому рівні. І ви знаєте, я спілкувалася з травматологами і запитала їх, чи часто звертаються люди, яким на голову впав сніг і льод. І почула таку відповідь, вони не звертаються, їх привозить швидка. І переважно в реанімацію. От зараз ми подивимося сюжет, що ми маємо зробити, щоб вберегти життя людини, якій на голову впав сніг або льод. Швидка допомога 20. Що у вас сталося? У нас пацієнт дихає, але не притомний. Зафіксуйте голову, щоб голова не рухалася. Ще мені залишіть, будь ласка, свій контактний номер телефону. Добре. Бригада виїжджає.
Під час зйомок цього сюжету у нас виникло досить багато питань. Арсен Арсенович, у нас був такий собі Брюс Вілліс, який і швидку штовхав, і надавав першу медичну допомогу, і огорожу став. Арсен Арсенович, вам слово. Ну, насамперед, мова йде про не першу медичну допомогу, а домедичну допомогу, так як того вчить наш закон про екстрену медичну допомогу. І кожен з нас може бути свідком подібної ситуації. Ну, на початку сюжету ми дійсно відзняли, що я працюю в цій установі, я зробив огорожу, яка повинна убезпечити в безпеці людей, які приходять, заходять і виходять з цього приміщення. Однак юнак, ризикуючи своїм життям, підліз для того, щоб намалювати якесь графіті, і опинився заручником того, що на голову впав сніг і лід. В принципі, такі травми є вкрай небезпечні. Частіше всього вони завершуються смертельними травмами, тому що падіння з великої висоти важкої брили льоду на голову, воно, як правило, закінчується фатально. В даному випадку він впав і продовжував залишатися за зоною, в зоні небезпеки. Однак, оцінюючи обстановку, герой наважився його відтягнути в безпечну зону, при цьому він, відтягуючи, дотримувався тих правил, що старався максимально утримувати голову в нерухомому становищі, в положенні для того, щоб зберегти стабільним голову, шийний, грудний, поперековий відділ хребта. Після цього він оцінив стандартні показники життєдіяльності, насамперед, чи пацієнт дихає, чи пацієнт притомний, і чи пацієнт дихає. При цьому забезпечення прохідності дихальних шляхів, як зрозуміло, було не шляхом закидання голови назад, тому що є підозра на черепно-мозкову травму, а шляхом висунення нижньої щелепи вверх. Після цього, як з'ясувалося, що він не притомний, але дихає, була викликана людина на підмогу і викликана карета швидкої допомоги. Виклик карети важливо робити після констатації факту наявності чи відсутності дихання, тому що не всі карети в Тернополі обладнані електричним дефібрилятором, і коли нам доведеться на місці робити заходи серцево-легеневої реанімації, то ми повинні викликати бригаду, яка оснащена дефібрилятором, тому що з точки зору доказової медицини рятує тільки електрична дефібриляція. В даному випадку це не було потрібно. Тому диспетчер ми просто повідомили в ключові дані і на основі цього не прийняли висновок, яку бригаду послати. Арсен Арсенович, як правильно треба спілкуватись з диспетчером? Давайте ще раз наголосимо на цьому, тому що ми будемо робити ще окрему передачу про те, чому вчасно не приїхала швидка. Але зараз давайте розкажемо, як це робити все ж таки правильно. Це реально велика проблема, тому що людина, яка викликає швидку, вона, як правило, знаходиться в стадії якогось емоційного потрясіння, і тому говорить не ті речі, які варто вислухати диспетчера, або дискутуючи з диспетчером, шокується. Чому диспетчер надає ще додаткові якісь запитання, навіть не для того, щоб коли ситуація на погляд того, хто викликає, є критична. Насамперед, необхідно представитися, хто дзвонить, тоді виказати причину, чому дзвонимо, виказати стан пацієнта і сказати місце, де локалізована ситуація. Після цього диспетчер може задати декілька ще навідних питань, які треба реально відслідкувати з тою метою, щоб можна було швидше прискорити приїзд карети швидкої допомоги, тобто локалізувати в просторі це місце і, можливо, уточнити відносно стану пацієнта для того, щоб знати, яке з собою додаткове обладнання необхідно взяти в машину, щоб реально його врятувати. І тому всі, хто викликає карету, вони повинні до того ставитися спокійно і холоднокровно, тому що лікання на 3, 5 чи 10 секунд потім виливається сторицею в плані пришвидшення приїзду бригади швидкої допомоги. І ще хочу сказати, що якщо летить вже сніг і лід з дахів будинків, це також, мабуть, надзвичайна ситуація, як на мене, і особливо, якщо дуже високо ця бурулька. Арсен Арсенович, коли ми знімали цей сюжет, він сказав, що взагалі травми можуть бути будь-які, тому що це кінетична енергія В квадрат на два, так? І це вбивча сила голова, взагалі. Голова, клітка, плече, все, якщо бурулька дуже високо розташована, то, мабуть, часто викликають пожежники. Чи так? Це не є прерогативою нашої служби. Тому що хочеться ще зауважити, що в період у тих страшних снігопадів за 2 доби до нас поступило 3 тисячі викликів, які не завжди стосувалися наших бойових виїздів, але всі вони були вислухані і переадресовані в відповідні служби. Не всі надзвичайні ситуації, які нам здаються надзвичайними, класифікуються у надзвичайні, але, звичайно, там, де необхідна допомога, там, де необхідна наша техніка, в жодному разі не буде відмовлено і здійснено виїзд для надання такої допомоги. І, Олеже Івановичу, я чула таке, що досить часто власники квартир просто не відчиняють двері комунальникам для того, щоб вони позбивали бурульки з верхнього поверху. Так, є таке досить часто, коли вишка не може заїхати, ми просимо доступу з балкону,
Аргументи є різні. У мене прибрано в хаті, я не пущу тут ваших так двірників, або просто не пускають. Такі є проблеми дуже часто. Зрозуміло, що відповідно загорожу там ми робимо стрічкою, але цю стрічку навіть сьогодні поставили, за один день приходимо, її вже немає, обірвали. Тобто десь відношення до цього є таке другорядне. Люди не розуміють, що брулька – це смерть. І тому треба до неї відноситися всі рази. Це не проблема комунальників, це проблема всіх. Якщо людина, якій впала бурулька на голову, все ж таки вижила, вона довго лежала в реанімації, на лікування пішло досить багато коштів, куди звертатися і хто може відшкодувати збитки? Вже піднімалася сьогодні тема, що відповідальність, власне, несе балансоутримувач будинку. Це є різні типи будівель, відповідно, житловий фонд відповідає ЖЕК, десь якимось чином це контролює управління житлово-комунального господарства. Якщо це будинок, який має власне ОСББ, це ОСББ. Якщо це офісне приміщення, яке має свого власника, тобто приватного, це цей власник. І вимагати, скажімо, відшкодування в такому випадку, ну, теоретично можна саме от з цих організацій, відповідно до підпорядкування і балансу утримувача цих будинків. І, панове, ми сьогодні досить багато всього не встигли, ми ще не поговорили про відлиги і про ожилик. Тому наступного вівторка ми будемо говорити якраз про це, ми продовжимо цю тему. А зараз хочу надати слово Олені, щоб вона розказала ще про пункти обігріву, які працювали під час снігопадів, які працюватимуть протягом зими. Дякую за слово, надане на зміну снігопадам, як завжди, приходять аномальні пониження температури, яке вимагає оснащення пунктів обігріву. Такі пункти обігріву є стаціонарними і облаштовуються на базі лікувальних закладів у всіх районах області, а також є наші відомчі мобільні пункти МНС, пересувні, які розташовуються у місцях, де в них є найбільша потреба. Ці пункти обігріву облаштовуються для незахищених, соціально незахищених верств населення, а саме безхатчин, які не можуть обігрітися у період аномальних температур, а саме зниження до 10 градусів морозу середньодобової температури. І в таких місцях безхатченки можуть випити гарячий чай, з'їсти бутерброд, обігрітися. Їм також надається відповідна медична і психологічна допомога. Але оскільки ці верстви населення не завжди мають доступ до засобів масової інформації, не можуть почути про ці пункти обігріву, цього року ініційовано таку акцію, як введення соціальних патрулів, які були створені із резерву нашого особового складу, які активно вишукували таких людей в місцях їх найбільш ймовірного перебування і переправляли в пункти обігріву для надання їм відповідної допомоги. Отже, наступного разу ми будемо говорити про профілактику дорожньо транспортних пригод під час ожеледі. А сьогодні хочу ще раз нагадати, що багато всього залежить від нас самих. Будьте уважними, дивіться по боках і під ноги, і хай ризику у вашому житті буде якнайменше. До зустрічі!